Крейської міської ради на постанову Донецького апеляційного господарського суду від 22.12.2016. Розгляд касаційної скарги здійснюється на наступному складі. Головуючий суддя Гачуцький, судді Алєєва, Кравчук. Ви представляєте у нас відповідача, так? Так. Підніміться, будь ласка. Роз'ясняю вам, що відповідно до статті 22 Господарського процесуального кодексу України ви маєте право приймати участь у судовому засіданні, надавати пояснення, знайомитись з матеріалами справи, приймати участь у дослідженні доказів, оскаржувати судові рішення, заявляти клопотання, відводи. Відповідно до положень статті 111-5, 111-7 Господарського процесуального кодексу України, звертаю вашу увагу на те, що суд касаційної інстанції не має права приймати додаткові докази, досліджувати докази, досліджені судами, здійснювати додаткову перевірку доказів, які були досліджені судами. Зрозуміли ваші права обов'язки? Зрозуміли. Відводи складу суду є? Відсутні. Клопотання? Немає. Клопотання відсутні. Так. Ваша думка з приводу можливості розгляду касаційної скарги за участю, за відсутності представника позивача департаменту комунальної власності та приватизації Запорізької міської ради? Вважається можливо у зв'язку з тим, що вони і в Донецький апеляційний господарський суд ні разу, жодного разу не приїжджали. Розглядалося без їхньої участі. Розуміло. Порадившись на місці суду, ухвалив розглянути касаційну скаргу за участю представника позивача. І переходимо до розгляду касаційної скарги. Будь ласка, ваша думка з приводу заявлення касаційної скарги. Звичайно, що вона не підлягає задоволенню в зв'язку з тим, що судом першої інстанції, хоча і не було винесено рішення на нашу користь, але досліджувалися всі докази, всі матеріали даної справи, також і Донецьким апеляційним господарським судом, про те, що цей договір не є звичайним договором оренди. Це договір укладався не тільки з метою отримання орендних платежів міською владою, але й ще в зв'язку з тим, що нерухоме майно, яке передавалося в оренду товариству з обмеженими питаннями Борисфен Плюс, воно знаходилося в аварійному стані. Його ніхто не використовував. І коли ми давали це приміщення під оренду, то місцева влада сподівалася при укладанні даного договору оренди, що вона, що товариство Борисфен Плюс відремонтує, реконструює дане приміщення, проведе капітальний ремонт і не тільки на своїй частині, орендованій частині, а також на іншій частині, яка на теперішній час використовується лікарнею. І з даного приміщення вони будуть отримувати також і орендні платежі. В зв'язку з цим ми вважаємо, що керуватися тільки законом України про оренду державного комунального майна без врахування інших норм, діючих норм законодавства, а саме цивільного кодексу та господарського кодексу, є неправильним у з питань розірвання договору оренди. Оскільки відповідно до 651 статті цивільного кодексу повинна все ж таки враховуватися при розірванні договору, якщо немає згоди, двосторонньої згоди на розірвання договору, потрібно все ж таки враховувати істотність порушення умов даного договору, оскільки в відповідності до укладеного договору не тільки зобов'язанням було не тільки у Борисфен Плюс, не тільки сплачувати орендну плату, але ж також і реконструювати та привести, здійснити капітальний ремонт та привести у необхідний стан дане приміщення, яке можливо було б використовувати в господарській діяльності. Враховуючи судову практику Верховного суду України, що стосується поняття істотності порушення, я надавала в апеляційний суд, а також суд першої інстанції постанову Верховного суду України від 18 вересня 2013 року, де досліджувалось питання поняття істотності порушення договору. І Верховний суд зазначив, що вирішальне значення застосування зазначеного положення закону має співвідношення шкоди з тим, що могла очікувати від виконання договору сторона. Тому ми вважаємо, що будь-якої шкоди місцевій владі не було нанесено. Е,
деяких місяцях несвоєчасності сплати. Не було також і неоплати протягом 3 місяців орендних платежів. Да, були деякі несвоєчасності оплати платежів. Також, ну це не впливає на істотність порушення даного договору. Що стосується наявності заборгованості, яка була у 2015 році, яка була зазначена Запорізькою міською радою, визначена рішенням Господарського суду Запорізької області. Однак ми вважаємо, що на це рішення не потрібно звертати увагу, у зв'язку з тим, що після даного рішення Борисфен Плюс оплатив свою заборгованість, і після цього сама ж місцева влада уклала договор з Борисфен Плюсом в лютому 2016 року, ще продовжував до 2021 року договір оренди. Вважаючи, що нема будь-яких істотних порушень даного договору. В зв'язку з цим ми просимо залишити в силі законне рішення Донецького апеляційного господарського суду стосовно даного питання, враховуючи те, що істотності порушень по даному договору оренди немає. І враховуючи те, що все ж таки ми провели капітальний ремонт, вклали великі гроші і отримували будівлю, яка знаходилася повністю в аварійному стані. Зрозуміла ваша позиція. Є запитання до колеги? Немає. Тоді, колеги, необхідно порадитися з приводу прийняття судового рішення. Просимо вас зачекати декілька хвилин. Оголошується вступна та результативна частина постанови іменем України 15 березня 2017 року Вищий господарський суд України в складі колеги судді голови Чумачуцького, судді Валеєва і Крачука, радянашого трибуну судового засідання касаційного скаргу департаменту комунальної власності та приватизації Запорізької міської ради на постанову Донецького апеляційного господарського суду 22.12.2016 у справі номер 908/2415/16 Господарського суду Запорізької області за позовом департаменту комунальної власності та приватизації Запорізької міської ради до товариства за межною діяльністю Борисфен Плюс про розірвання договору оренди та виселення за участю представника позивача Погрідна, керуючись статтями 195, 197, 199, пункт 6, 191, 192 Кодексу України постановив касаційну скаргу департаменту комунальної власності та приватизації Запорізької міської ради задовольнити. Постанову Донецького апеляційного господарського суду від 22.12.2016 скасувати. Рішення господарського суду Запорізької області 29.09.2016 у справі номер 908/2415/16 залишити в силі. Стягнути з товариства за межами діяльності Борисфен Плюс на користь департаменту комунальної власності та приватизації Запорізької міської ради 3 307 гривень 20 копійок видав судового збору з касаційної скарги. Доручити господарському суду Запорізької області видати наказ. Повний текст буде виготовлено протягом 5 днів, направлено учасникам судового процесу. Судове засідання закінчено.